Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, а также вкусных заготовок, и чтобы они у вас хорошо хранились. Сегодня специально по вашим заявкам подготовила вот такой агрогороскоп заготовок в декабре 2022 года. Время киевское, но здесь практически очень важно выделить, и я это сделала, дни, когда нельзя делать заготовки. Давайте рассмотрим. Прямо начало месяца, 1 декабря, этот период продолжается. Он продолжается с завершающего дня месяца ноября. И 1, и, кстати, вот будьте внимательны, 2 декабря нельзя делать заготовки и до 13 часов. И в заготовке сюда же очень внимательно те, кто собираются забивать птицу или животных для того, чтобы заготовки сделать из мяса, сала и так далее, то нужно помнить, что этот период тоже касается и забоя птицы или животных. После 13 часов вот этим можно заниматься. И после 13 часов 2, далее 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видите, какой длительный период. Здесь и забой птицы, животных, и заготовки. Кроме того, что некоторые, у нас есть зрители в теплых странах, кто-то еще будет заниматься заготовками каких-то плодов, ягод, овощи, фрукты. Это все есть в разных странах, поэтому вот этот период, который я назвала, это благоприятное время для сбора урожая, для закладки на хранение этого урожая, а также для переработки, то есть приготовления различных консерваций, сушки и заморозки. И вот этот период продолжается до конца суток 8. Но уже с 0 часов 9, 10 и 11 до конца суток, этот период, вот 3 дня, нельзя не забивать птицу, животных, нельзя собирать урожай плодов, ягод, и нельзя делать заготовки и закладывать на хранение. Вот этот период исключаем, 9, 10, 11. Далее будут очень хорошие 2 дня, в которые можно и забивать животных, птицу, а также собирать урожай, закладывать на хранение и делать заготовки. И это у нас будет 12 и 13. Вот эти все сутки по 24 часа. Но уже 14, 15 и 16 с 0 часов 14 и до конца суток 16, вот этот период нельзя снова же собирать урожай, закладывать на хранение, забивать птицу и делать заготовки из мяса или сала. Вот этот период запомните. Далее, очень хороший снова период наступает. У нас 2 дня будет, 17-18. Благоприятное время заготовок с 0 часов и до конца суток 18. С 0 17 декабря и до конца суток 18 декабря. Затем будьте внимательны. С 0 часов уже 19, 20, 21 до 15 часов дня. Никаких сборов урожая, никаких забоев и никаких различных заготовок и переработки сельхозпродукции до 15 часов 21. 21 декабря после 15 часов начинается благоприятное время. И оно будет продолжаться 22, 23, 24, а также, смотрите, 25 и 26 до конца суток 26. Видите, очень длительный период. У нас 5 суток, когда можно заниматься заготовками. Использовать это время. Ну и снова же очень неблагоприятное время для того, чтобы не собирать урожай, не закладывать на хранение и не перерабатывать, а также не забивать животных, птицу. Смотрите, это период 27 лучше с начала суток, 28 все 24 часа, 29 до 19 часов вечера.
Если есть возможность, конечно, уже поздно, лучше эти сутки не использовать вообще, потому что, ну, что начнешь и что ты сделаешь в конце уже суток, вечером. 30-31 замечательный период для того, чтобы сделать заготовки, переработку, собрать урожай, заложить на хранение, а также заняться перед Новым годом забоем птицы или животных сельскохозяйственных, с которых вы будете готовить заготовки для хранения. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Сьогодні дуже цікава тема, і ми будемо розглядати ті сприятливі дні для заготівель, які можна використати в грудні 2022 року, час київський. Починається місяць з того часу, коли не можна займатися заготівлями не тільки на зиму, вже зима починається. Для теплих країн теж ця тема дуже важлива. У нас є підписники і глядачі з різних країн нашої планети. І тому ми сьогодні розглядаємо цю важливу тему. 1, 2 грудня, 2 грудня до 13 години ми не робимо ніяких заготівель, також не робимо консервацію, сушіння, заморозку сільгосппродуктів і не закладаємо на зберігання цю продукцію. І в цей час не можна забивати птицю та сільськогосподарські тварини. Тільки після 13 години 2 грудня, а також 3, 4, 5, 6, 7 та 8 до кінця доби 8 можна займатися важливими роботами. Це сприятливий час для різних заготівель, для консервації, для сушіння, для заморозки продуктів, для закладання на зберігання, для того, щоб зайнятися забоєм птахів, сільськогосподарських тварин на м'ясо. Оцей час дуже добрий, бачите, він дуже-дуже великий, у нас великий період для того, щоб зробити цю роботу якісно і щоб ваші продукти гарно зберігалися. Йдемо далі. А далі наступає 3 доби, коли не можна займатися ніякими заготівлями. Заготівлі – це і консервація, це сушіння, заморозка. В цей час не можна забивати птахів та тварин сільськогосподарських для різної переробки. В цей час ми пропускаємо для цих робіт. А вже 12 та 13 гарний період, це період в леві, можна і забивати птиці, птахів, тварин сільськогосподарських. Можна цей сприятливий час використовувати для різних заготівель 12 та 13. Червоним знову виділяю 3 дні, 3 доби, коли не можна займатися заготівлями і переробкою сільгоспродукції. Це буде 14, 15 та 16 грудня. Дуже важливі ці дні, щоб їх не використовувати. В цей час можна займатися іншими роботами. Далі 2 гарних дні – це 17 та 18, коли місяць буде знаходитися в Терезах. Це дуже гарний час. Проводимо всі види заготівель. Сприятливий дуже час. А ось несприятливий час починається 19-го з початку доби, 20-го і 21 грудня до 15-ї години дня. Будь ласка, це несприятливий час для того, щоб займатися заготівлями, різними консерваціями, сушінням, заморозкою всіх плодів, ягід та м'яса і сала. Зате уже 21 грудня після 15 години гарний час наступає. Це в нас знову ж таки стихія вогню, далі стихія землі. Це гарний час для того, щоб займатися з різними
заготівлями 22, 23, 24, 25 та 26. Дуже великий період, коли можна, от я зараз вам виділяю, коли можна займатися заготівлями різними. Це переробка, дуже гарний час для переробки сільгоспродукції. І ось перед Новим роком майже несприятливий час. Тому 27, 28 та 29 до 19 години, 27 бажано з початку доби, оці всі дні, коли буде місяць знаходитися в рибах, ми не займаємося заготівлями. Це несприятливий час і для того, щоб забивати птицю, тварин сільськогосподарських для м'яса. Також не можна збирати врожай і проводити закладку на зберігання. Дуже несприятливий час для консервації, сушіння, заморозки продуктів. Зате, ось дивіться, цей час увечері після 19 години, а краще 29-го пропустити, це таки пізно ввечері, 30 і 31 грудня – дуже гарні дні для того, щоб займатися різними заготівельними роботами, для того, щоб мати дуже гарні продукти, якісні, смачні. Тому це сприятливий час 30 і 31 грудня. Будемо робити всі види заготівель. Це і консервація, і сушіння, і заморозка, закладка на зберігання та забій птиці, птахів та тварин сільськогосподарських. Ну що ж, ми відповіли на ваші запитання і розказали, в який час краще робити заготівлі. Ми вибрали з вами сприятливий час для цих робіт. І знаємо тепер, які у нас червоні рамочки. Це у нас час, коли несприятливо робити всі наші заготівлі. Чи в консервації, чи в сушінні, чи в заморозці та інших видах різних заготівель продуктів для того, щоб потім користуватися протягом зими, весни і навіть влітку, ще на початку літа. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте, почуємося, побачимося. Будьте здорові!